Туман научился предназначать, играл на этом. Сьогодні ми проводимо якісь заходи, через зустрічі, підрозділів, гірсько-піхотної бригади нашої, за повернення додому. На відновлення боєздатності, не відпочинок особового стану. Трошки важко про статистику. Давайте про статистику не будемо говорити. Я скажу просто, що гірсько-піхотна бригада наша, вона є одним з самих найпотужніших організмів Збройних сил України, яка починає з 14 року, постійно на передовій і справила всіма завданнями, які стояли перед ним. Починаючи, я знаю, і Луганський аеропорт, і Дебальцево, і Мар'їнка, на всіх напрямках самих таких складних була ця бригада, і завжди вона виконувала завдання на 100%. По липень місяць бригада буде в Радіо Закарпаття відновлювати боєздатність. А там, по необхідності, за наказом, буде той район, куди буде призначено. Нагородами були відзначені найкращі службовці цієї бригади. Це були і державні нагороди, нагороди від міністра оборони, начальника штабу, також і командування повітряного командування. Ми бачили і почесне нагороду знаком бригади, і нагороди також п'ятий службовці. Це, на жаль, те невеличке, що ми можемо дати чи давати наших захисників, наших керівників. Thank you.